Віддай, якщо можеш, прийми, якщо хочеш. В одному із магазинів села Доробратова вже близько 2 років діє благодійна акція, де кожен бажаючий може купити хліб, залишити його у спеціально відведеному місці, а той, хто потребує цієї випічки, але не може її купити, має змогу взяти безкоштовно. Ідея про незвичну акцію ще 2 роки тому виникла в одного з жителів села Доробратово. З пропозицією він прийшов до власниці продуктового, пані Марії, та в свою чергу одразу її прийняла. Селяни активно відгукнулися на акцію. Полиці ніколи не залишаються порожніми. Туди кладуть не лише хліб, а й різну випічку. Він зібрав свою, як кажуть, таких товаришів своїх, яких, в общем, можна назвати, що з ним однодумці. І хто там у ту, як кажуть, акцію хоче укласти свій, ну, свою лепту внести, в общем, для тих, хто потребує. Тут є видно, написано, в общем, що для таких, що немає сьогодні, та візьме, а завтра має, та поставить. Щотижня в магазині залишають понад 10 хлібин. І хоч нужденних в селі вистачає, пані Марія каже, не всі наважуються про це сказати. Тож часто, помічаючи це, сама пропонує покупцям взяти хліб безкоштовно. Ну, я так регулярно, якби на тиждень сама вже зараз замічаю, що десь 12 хлібів, 10-12, в общем, іде таким, що для бідних. Потребуючи не дуже, як кажуть, вже, ну, дійсно насмілюються. Розумієте, такі, що є, що я вже знаю, що кому, та я ще більше, як кажуть, ну, і сама, якби, так, маю бажання допомогти. Пані Марія закликає кожного організовувати подібні акції, або ж принаймні частіше долучатися до них, адже такі прості вчинки роблять світ кращим.